Зібрались чи 6-8 областей, тобто ну, багато народу було, зібрались у Львові, спілкувалися на тему, що будемо робити далі, оскільки було вже інформація на вчорашній день, що наш вельмишановний пан Пивоварський Андрій, міністр інфраструктури, прийняв рішення пустити транспорт агресора території України. Якби така ситуація нас взагалі не радувала, відповідно, зібралися і вирішили. Що вирішили? Вирішили зробити координаційний центр, координаційний штаб по блокуванню російського транспорту і взагалі російської присутності бізнесу на території України. Це як банки, ну і все, що зв'язане з державою Росії. Керівником обрали шляхом голосування Тараса Деяка, це людина, яка організувала рух на Закарпатті. Ну, відповідно, зараз буде повністю вся наша робота максимально перенаправлена на правове поле. Тобто звернення на обладміністрацію, звернення на облради, через депутатів, яким чином впливати на Верховну Раду, на Кабінет міністрів, щоб все-таки вони прийняли правильне рішення. Іде постійно моніторинг ситуації з нашої сторони, як і з сторони колег в інших областях. Тобто, через день в нас їздять машини на територію Білорусі, якби є люди, які зголосились там за паливо, скажімо так, за те, що вони тільки туди з'їздять, моніторити ситуацію з транспортом. Тобто на території Білорусі від Бреста до Пінська, ну, станом на вчорашній вечір, жодної російської вантажівки не було. Мозгами тяжко зрозуміти, як може Кабінет міністрів, міністр інфраструктури, пан Андрій Пивоварський, прийняти таке рішення, пустити транспорт країни, яка вбиває наших людей на сході України. То може попросив Авакова, так само сьогодні там вичитав інформацію, попросив Авакова, щоб поліція супроводжувала, забезпечила супровід транспорту Російської Федерації. Ну це нонсенс. Люди, давайте ми попросимо ще міністра оборони, хай він забезпечить сепаратистів зброєю і боєприпасами. Ну це те саме.